Дорогі жінки, готельно-розважальний комплекс «Імперія» вітає вас з Міжнародним жіночим днем 8 березня. Бажаємо весни в душі, тепла та затишку в оселі, гармонії, щастя та любові. Щоб збувалися всі мрії, щоб у серцях панував спокій, а в родинах добробут. Нехай поруч з вами завжди будуть гідні чоловіки, що захистять вас від будь-яких негараздів. Бажаємо, щоб кожний день ви зустрічались з посмішкою, з почуттям радості, впевненості і спокою. З 8 березня.